Сьогодні нагородили активних волонтерів, які допомагають українським воїнам на Сході. Вони отримали ордени та медалі від громадської організації «Спілка бійців та волонтерів АТО «Сила України». Далі у сюжеті. Зараз багато наших земляків віддають час та сили для допомоги нашим бійцям в зоні проведення АТО. І вдень, і вночі вони збирають найнеобхідніше, борються з бюрократією, а часто з байдужістю і черствістю людей. Волонтери – це люди, які без будь-якої компенсації присвячують свій час, енергію вирішення нагальних суспільних проблем, наголосив голова громадської організації «Спілка бійців та волонтерів АТО «Сила України» Зиновій Галичук. Враховуючи, що їздили ми раніше з хлопцями, які були учасниками створення інституту, групи створення такої організації, їздили на волонтерські місії на фронти, ну, побачили, що військові, які воюють без волонтерів, не можуть, і ми, напевно, не можемо без них. Тому виникло таке питання. Організація займається в основному це правозахисною діяльністю, правовою допомогою. Організацією видано вже 3 видання посібника юридичного. І була така ідея, що враховуючи, що десь держава не замічає труд цих волонтерів, була ідея така розробити нагороду якраз для волонтерів. Це нагорода номерна, є до неї статут. От 6 вручили тут, частина пішла на батальйон на Волині, людям, які волонтерам, які допомагали батальйону «Світязь». Частину пішло у УВД області, так само для тих волонтерів, благодійників, меценатів, які допомагали формуванні батальйону «Тернопіль». Нагороди активним волонтерам також вручила дочка загиблого журналіста, волонтера, пластуна, захисника України Віктора Гурняка Юстина. Відома тернопільська письменниця й етнограф, волонтерка Лілія Мусіхіна, активіст волонтерського руху допомоги воїнам АТО. Під її керівництвом збирають та надсилають одяг, військове спорядження, їжу, медикаменти. За час протистояння на сході України пані Лілія разом з побратимами організувала цілу волонтерську мережу. Сьогодні я отримала нагороду, мій перший орден за волонтерську діяльність, хоча свідома, що в принципі сама я одна, без людей нічого не варта, тому насправді це нагорода не моя, це нагорода всіх людей, які приносили там від пачки макаронів, від гривні, закінчуючи там 20 тисячами там на ремонт чорного тюльпана, тобто якимись такими крупними великими сумами. Сказати, чи приємно? Приємно і сумно. Сумно тому, що мені б дуже не хотілося, щоб ми так заробляли нагороди. Мені дуже не хочеться, щоб була війна. Я страшенно від неї втомилась, так як і всі. І з однієї сторони це шана, я розумію, це ну, ніби люди бачать те, що я роблю. А з другої сторони, будь-яка нагорода отримана в часі війни – це кров, це смерть, це насправді дуже страшно. Батько Юстима Голоднюка, який загинув на Майдані Незалежності у Києві, Володимир, також волонтер. Вона була несподівана, ця нагорода, тому що мене не попередили. І взагалі волонтери працюють не за нагороди, це не наша основна мета. І ви знаєте, що ця нагорода, як би це не звучало банально, я би її сам не заробив. Це робота колективу, і я дякую колективу і всім небайдужим людей. Волонтерська допомога українським воякам на сході країни, де вони боронять державу від агресора, вкрай необхідна. Саме тому потрібним та важливим є сприяння усіх небайдужих, які допоможуть долучитися до доброї справи.